Поки Україну штормить хвиля сепаратизму, Сумщина тримається гідно. Втім, без підозрілих інцидентів все ж не обійшлось. І поки більшість погрузилися у травневі свята та готували шашлики, невідомі вирішили підсмажити автівки. Хто похазяйнував у нічному місці – далі в сюжеті. На вихідних у Сумах було жарко. На СТО, що на Білопільському шосе, спалахнуло одразу 4 фури. Вночі невідомі, начебто за допомогою коктейлів Молотова, практично знищили вантажівки. Сумчан такі новини злегка занепокоїли, адже почерк нагадує сепаратистів. Думаю, що якісь провокації будуть проводитися, навіть в тому числі в нашому місці. Ну, це теж можливо. У нас теж наверняка є такі люди, які хочуть покращення за счет присоединения к России. Варіанти можуть бути любые. Непредсказуемость президента російського, звісно ж, тому ніхто не застрахований від цього. Люди вважають, що провокації і дійсно можливі, бо ж територія прикордонна. Втім, впевнені, сценарій сусідніх областей не наш. На даний момент, поки як ми бачимо, все спокійно. Є надія, що наші люди, наша область більш здержана, осознана, смотрить спокійно в майбутнє. Ні, я за Суми спокійно. Ніколи тихо, у нас дуже гарно. Тільки з страхом дивимося в другій області. А так хорошо. Все спокійно, напевно. Мені так кажеться. Я переконана, що наша влада зробить все для того, щоб ліквідувати цю ситуацію, агресію проросійсько налаштованих. І думаю, що все буде добре. Все буде добре, головне ж, кажуть, діяти з розумом. Наприклад, біля фонтана Садко хтось намалював освідчення в любові російському прапору. Втім, ця ситуація не набула особливого розголосу. Місцеві патріоти хоч і обурились, все ж вчинили мирно. Просто перефарбували триколор у національні жовтий та блакитний. Сумські дороги під контролем своїх вояк. Правоохоронці теж пильнують з подвійним завзяттям. В МВС області створений оперативний штаб, співробітники якого в щодобовому режимі моніторять оперативну обстановку і у разі необхідності вживають заходів щодо недопущення її загострення. Аби запобігти можливим проявам сепаратизму, за ініціативою начальника УМВС проводяться спеціальна тактика, спеціальні навчання правоохоронців та спеціального загону, створеного з активістів сумських громадських організацій. Сьогодні можна констатувати, ситуація в області контрольована. До того ж, нагадаємо, до потенційної небезпеки готові і кордони області. Біля межі з Росією вирили здоровенний рів. Тож загарбники на Сумщині, хоч і небажані гості, все ж в разі чого зустрінуть їх у повній бойовій готовності. Дар'я Марченко, Антон Загайко. На часі новини.